Роми проживали у Великогаївському лісі поблизу Тернополя понад 2 роки. Приїхали із різних районів Закарпаття. На нас люди ніколися, ні, як казати, ні сердилися. До нас багато людей приходили, допомагали, дітям солодощі приношували. Якщо комусь людям тривала допомога, наші хлопці, теж у нас молоді хлопці, вони йшли, допомагали людям. Хотіли купити хату десь у селі. Ми теж хотіли так жити, як і всі люди живуть. В школу дітей хотіли ми відправити, маленьких дітей до садика відправляти, десь на роботу встроїтися, як другі люди працюють. У мене там знаходилися документи, і дитячі документи там знаходилися, і кошти, які ми змогли за все время скласти на хату, то все згоріло. Після нападу представники ромської національності залишили місце свого таборування. Стояли на вулиці біля стола, біля палатки нашої, ну біля хати, як скажуть. І дивлюся, знизу прибуває чоловік 15-20. То, що не зміг запам'ятати, тому що то все так було різко, що невозможно було замітити і порахувати їх. Ну, група набігла в масках з бітами. Ну, то не були біти, а просто були патики дуже грубі. І з тими патиками почали бити палатки, ті шалаші, і мені 2 удари. Почував, що мені ззаду ударили мене по з 2 боків, 2 удари мені по грудях, і я впав. Ми знаходимося у таборі ромів. 22 травня на нього напали невідомі та повністю знищили цей табір. Тут ми жили, та добре тут було жити, все добре було, жили десь рік тут, прозимували, все добре було, працювали у людей, дрова носили, все, допомагали їм землю виносити, вони нам продукти давали, чим могли, тим допомагали. Десь тут мама стояла, вони її стріляли полоно. Поліцію гребли. Вони кажуть, що сидили город тут маленький. На мою думку, через нагнітання негативної, скажімо, такої атмосфери щодо ромів. У ромів зараз знищені всі документи повністю. Від свідоцтва про народження дітей, а це понад 30 дітей, до відновлення документів дорослих. А це паспорта, це картки банківські. Ну, і, власне, свідоцтво про народження їхніх дітей. Я думаю, що це була якась акція для того, щоб показати, що, скажімо, тут їм не раді. От. А на рахунок того, що заважали, то впевнений, що ні. Нікому вони тут не заважали. Як ви бачите, вони жили досить далеко від поселень. І ці люди, скажімо, от, посадили свій власний город. Це вже свідчить, що вони не приїхали сюди ні красти, ні робити ніякі дії. Тобто вони планували тут, скажімо, свій побут якийсь. Чи надходили скарги місцевих мешканців на ромів, ми запитали у голови Великогаївської об'єднаної територіальної громади Олега Кохмана. Також запитали деяких мешканців, які живуть поблизу Великогаївського лісу, чи виникали в конфліктні ситуації. Ближчим часом, десь 2-3 місяці, чи від нового року, скарг не було. Перед тим десь було, що ходили, що це ми з ними проводили розмову, їх не було вже в селі. Дружні з ромами жили, вони йшли, ну, старші. Діти могли попросити там 2-3 гривні, а так, щоб якісь сильні такі конфлікти були, то не було такого. Часто їх бачили, вони метал тут збирали, ну, не було ніяких конфліктів з ними ніколи там. Не приставали, не конфліктували з нами. Я з ними мало спілкувався, бачив їх, часом проходили вулицею, діти тут були. Діти нічого поганого не робили. Звичайно, що палити табір не треба, але приводити до порядку, напевно, треба. Керівник прес-служби Головного управління Національної поліції Сергій Крета повідомив, що нових фактів розслідування немає. Ми однозначно проводимо повноцінне розслідування. Справа перебуває на контролі Міністерства внутрішніх справ і в апараті Національної поліції. Серед групи, які були доставлені в міський відділ поліції, які були задокументовані
є представники деяких радикальних організацій, однак, звичайно, я ідентифікувати не буду. Ми вивчаємо версію якраз десь неприязливого відношення і радикальних структур до представників ромської населення і вивчаємо питання також не конфліктних ситуацій між місцевим населенням. Богдан Буденчук, Андрій Бодак. Новини.